Тому що, знову ж таки, люди пам'ятають радянську, ну, владу радянську і не вірять, що Європа зможе чимось допомогти. Але знову наголошую на тому, що це наше майбутнє. І говорю про тих людей і про моїх друзів, які там також бували. І всі вони їх ходили туди не для того, щоб просто там покричати щось із прапором України постояти. Вони прийшли за своє майбутнє. І тоді, коли нас гнали всіх, як собак, скажімо так. Ну, я розуміла, що я не маю ніякої свободи слова. Ну, якщо вона була, ну, то мене б тоді від тіля не вигнали, ну, правильно? І це така візуалізація свободи, яку нам нав'язували, в принципі, 22 роки незалежності України. І зараз це міняється, і людям просто страшно, але це треба прийняти. А як вставлення в Харкові до всіх тих подій? В Харкові справді молодь, скажімо так, яка думає головою, вся повністю підтримує сторону Європи. Ну, тобто я спілкуюся тільки з тими людьми, так сталося, що підтримую тільки сторону Європи. І мене це справді радує. Тому що, ну, мені подобається, коли люди розмовляють про це, коли люди дійсно переживають за це, коли люди думають про те, що їм завтра треба прокинутись у кроваті і сказати, що я живу в Україні, вибачте, а не в якій-то порабощеній Росії. Ну, як би мені це не потрібно. А тут в Харкові було багато проросійських? Ні, ні. Це все плітки. Це все плітки. І, скажімо так, тільки 13% населення, ну, Харкова, підтримує сторону Росії. 13%. Всі інші говорять про те, що Харків – це Україна. Я не знаю, що там розповідають інші джерела. Я дивлюсь різні канали, наприклад, ну, типу, постійно приходиться порівнювати. Розумієте? Тому що сумбур. Дуже багато слів, які не мають ніякого відношення до справді тих подій, які, ну, відбуваються в Україні. І Росія показує зовсім іншу сторону, якої немає. Тобто новини якось придумують, чи я не знаю, як от, знаєте, сидять бабки на лавочках і говорять там про якісь новини. Ну, це вони так, так точно. Ну, вони вірять, що там, що вони перекручуються, це правда. Перекручуються до такої. Я не знаю навіть, в мене просто емоції. Ну, я дивлюся, я отак от просто переключаю, тому що це дивитись просто, ну, неможливо. Нащо вони задурюють людям голову? Ну, я, в принципі, розумію політику Путіна. Йому потрібна наша Україна, саме наш Схід потрібен. І люди, які хоч трохи тямлять в політиці, розуміють, що Путін нам не дасть ніякої свободи. Це буде тільки все навпаки. Звичайно, що зараз там в Криму там бардак, там нічого. Там нічого не було. Там, якщо ти вийдеш на площу і скажеш, от я не хочу, щоб було так, тебе пов'яжуть і скажуть. Ти хочеш жити чи ні? Ну, люди тут вже мали смак свободи, так що тому вони боролися за це. Знаєте, а в Росії вони ні, вони не розуміють, вони не розуміють. Це, знаєте, говорять, як хто не був в Америці, тут не любить Америку, хто не був в Америці. Ну, говорять, що Америка несе і Європа нам несе плагіат якогось там нав'язування ідей, які нам зовсім суперечать, як слов'янським, ну, родинам, скажімо так.